легкі, були переломи, були кишки, були мозги, все було. Багато хто не готовий просто встати після того, як він вийшов з позиції, і заново жити. Мені вже здається, що нашу Верховну Раду треба всіх сюди до мене. Сьогодні ми знаходимося в медпункті 454-го батальйону 141-ї окремої піхотної бригади. Поруч зі мною знаходиться Віталій Килим. Будемо говорити про його діяльність і загалом про діяльність медпункту. Пане Віталію, я вас вітаю. Я вас вітаю. Ми тут півроку перебуваємо. Саме в цьому місці, в цій локації ми не так давно, десь місяця 3-4, орієнтовно. А на самому запорізькому напрямку так півроку. Які ваші будні? З чого вони складаються? Будні? Дуже цікаве запитання, бо я вже й забув, які то взагалі будні. Їздив додому в відпустку, так трошки відпочив з дружиною, і там в мене були будні. Тут воно весь час робота. Тут немає такого, що ти прокидаєшся чи засипаєш, а робота закінчується чи припиняється. Вона весь час несеться. Ми можемо трошки поспати, прокинутись і далі робота. І ставлення намагаюся зберегти таке, як робота. Не служба, а робота. Так воно легше сприймати і більше виходить фідбеку від цієї роботи тоді. Ви, власне, обладнували цей медпункт, де ми зараз знаходимося власноруч, так? Тут обладнання, яке маєте, медикаменти, які маєте, закуповували разом з дружиною? Так, я з дружиною. Більшості навіть дружина, ніж я. Я просто тут перебував, казав їй, що нам потрібно, і вона нам допомагала. Всьому нашому батальйону. Що в медпункті є? Що необхідно і з якими травмами працюєте? Та ми зі всім працюємо. Якщо чесно, тут не було такого, щоб я, напевно, не бачив. Були опіки, були переломи, були кишки, були мозги. Все було. Я бачив все. І от тут теж страшно з якоїсь сторони, що прям все побачив. З якоїсь сторони хочеться краще, щоб того не бачити, щоб хлопцям якось це в голову вбивати, щоб можна було подумати головою, надіти турнікети трохи раніше, чи перевірити самостійно, чи він там потрібен, чи не потрібен. Бо навчання, котрі хлопцям мають проводитись, так само ми їх проводимо, ці навчання. Там у нас є рота, ми просто поїхали целенаправленно в якусь роту провести їм навчання, як вони мають проводити евакуацію друг другу, як вони мають оцінити рану друг другу, чи варто там вдягати турнікет, чи можна затампонувати рану, який мінімальний набір таблеток вони мають мати з собою для того, щоб полегшити свій там головний біль, горло, нудоту, діарею, багато всього. Тут насправді багато всього відбувалося. Проблема в тому, що не всі хлопці розуміють, яка рана потребує турнікету. Були багато ран там, де він не потрібен. Якимось прямо чудом кінцівки зберігалися. А було таке, де без нього взагалі ніяк. Там, де відірвана кінцівка вище коліна, там і два, і три турнікети може бути на нозі. Плюс у нас зараз іде літо. Тут нічого такого перспективного з турнікетом, нічого хорошого він теж не несе. Бо чого так відбувається? Дивіться, поранені вони отримують там, чи вночі, чи вдень. Але там це не тут, де ми з вами в медпункті, де ми миємо підлогу, витираємося засобами гігієни, оцінюємо, щоб інфекція не пішла в рану. Там просто болото. Він отримав поранення, він не бачить, де то поранення, бо зазвичай поранення є зверху в штанині, а поранення там литка, чи навпаки, прийшло в литці, а воно туди ж вище до стегна йде кудись. Дуже таке, знаєте, то, що взагалі ніяк не вгадаєш. Бо я бачив багато раз розірвані штани і геть різні поранення. Там наче литки мають бути посічені, а в нього там з артерії кровотече, розумієте? От на рахунок того, чи готові вони навчатися, тут
багато хто не готовий просто встати після того, як він вийшов з позиції, і заново жити. Багато хто не вертається до того життя, яке в нього було до того. З депресії тут, напевно, кожен другий чи третій. З людьми, котрих він вже більше не побачить, так само багато людей. І от того, ті, хто хотіли навчитися, вони навчилися, і вони вже слідкують за собою, надають собі допомогу, рятують побратимів. Ті потенційні 300, які вони були ще тоді, коли ми тільки зібралися, коли тільки починалися всі навчання, це вже тоді було зрозуміло, що вони потенційні 300. Бо вони не навчалися, їм це не було цікаво, вони курили, вони ходили, вони пропадали їм. І от зараз їх нема, тих людей, на жаль. Є такі, що немає і медиків наших, то що теж були розумні люди, не дурні. Теж, на жаль. Добре, а самі звідки? Якої області? А, Рівненська. Рівненська область, конкретно. Випити, так? Так, так. Потримати, просто можете випити, можете так просто взяти і посмактати собі. І посидіть. Посидіть тут, 1.15. Можете навіть прилягти, якщо вам зле. Голова, добре, посидіть трошки. У нас є підігрівач інфузій. Це саме перше, що я, напевно, з дружиною ми замовили. Це підігрівач інфузій. Потім з'явились у нас монітори. Монітори пацієнта, вони нам допомагають відслідковувати одразу сатурацію, яка зразу міряти тиск. Вони у нас вставляються чи на автоматі, на таймінгу до хвилини. Це якщо відбувається іваки, у нас навіть є той самий складний, тяжкий, червоний. Ми вже вділи на нього рукав, якщо, звісно, є куди вдягати, чи на польченьки, бачимо, що у нас там взагалі відбувається. Щоб зрозуміти, що ми зараз можемо зробити, чи ми будемо піднімати йому тиск, чи вже не варто щось робити і просто додати без болу і спокійно їхати. Бо різні варіанти є, різні моменти. Тут у нас ліжка, тут у нас бокси. В боксах ми поховали все те, що можуть погризти миші, те, що вони так люблять. Це у нас все, що мають пластик, таке, що вони люблять гризти. Ліки поки на полках щурів нас тут немає. Але як тільки з'являться, вони так само переїдуть в бокси. Самі грубі бокси. Стараємося так само лікувати більше пігулковими, чим ампульними. Не знаю, так мені хочеться насправді, щоб воно було, але насправді уколи. У нас все уколи. Бо, я ж знову веду, мужики, 40 років. Це боль, спина, суглоби, м'язи, коліна. Це тільки уколами вилікується. Він може дати таблеточку, попий. Вона має допомогти, але насправді, щоб зняти запалення, треба колоти курс. Щоб колоти той курс, він має тут перебувати десь. Він не має бути на позиції. Не можна сказати, що все, війна почалася, і ми тут помирали всі від скоків, всі від депресії. Ні, рух іде, життя несеться, воно стало ще динамічнішим, ніж було. Бо люди почали більше цінувати. Але мені вже здається, що нашу Верховну Раду треба всіх сюди до мене. Всіх сюди. Тоді би воно ще би швидше колись йшло. Бо таке враження, наче війни нема. Та через медпункт проходить дуже багато людей. У вас тут немає посестер? У вас тільки чоловіки? Тільки чоловіки. Я з якоїсь сторони дуже радий. Я не кажу, що жінки, вони не такі, чи... Саме тут, де ми з вами перебуваємо, було би дуже тяжко. Якби були б жінки, я би їх всіх би туди, в управління, в строєві, в штраби. Хай керують. Я дивлюся по батальйонам, там, де є жінки, які мають якийсь вплив до керування,
вони якось активніше рухаються. Колектив такий, він живий. Жінка заставляє їх працювати, бо вона, ну дивись, я жінка, я це зробила, а ти чоловік негодний. І це стимулює багато чоловіків щось робити. Ну, я би не хотів, щоб тут були жінки, тут, де ми з вами. І ви навіть сюди приїхали. І тут воно таке доволі зараз спокійно. Ввечері тут, ну, буває, що спокійно, буває, що ні. Трішки про ваше цивільне життя, оскільки до повномасштабної війни і вже під час повномасштабної війни, оскільки долучилися до лав Збройних сил України торік, ви взагалі не були пов'язані з армією? Взагалі. Ви були артистом балету від початку? Це було дуже-дуже давно, так. Я танцював в Києві, в Одесі. У мене друзі були вже покійні, на жаль, теж артисти балету, які померли. Останніх 5 років, може 3 роки, я вже не згадаю точно, скільки я в ІТ був. Ваше життя по завершенню війни, бачите його? Ким хочете бути? Будете повертатися до свого фаху? Щось хочете змінювати? Чи поки навіть і не думаєте про це? Дружина моя дуже любить Україну і дуже хоче, щоб наші діти виховувалися в цій країні.